і релігійна віра, а розум і добре серце, або брак одного або обидвох цих чинників, визначають етичну або неетичну позицію людини. Зверніть увагу, розум і добре серце. Так, для Ізидори Домбської це є два чинники, так, які визначають етичну поведінку. Або якщо їх немає, значить людина чинить неетично. Неетично. Ізидора Домбська була переконана, що до етичних норм та засад життя людина має дійти шляхом розуму і аналізу. Незалежна етика – це етика наукова, тобто така, яка ґрунтується на аргументації та доведеннях, на дослідженні, знову ж таки, емпіричного матеріалу, пов'язаного з етикою. Тут, властиво, напевно, треба вивчати певні ситуації, як вже казала пані Оля, так, про те, що етичне виховання, воно потребує ситуативності, тобто показувати дітям, наприклад, якщо ми хочемо їх етично виховати, так, показувати їм різні ситуації, як діяти в тій чи іншій ситуації, і як людина, яка мислить, так, вона може якби виходити з тої чи іншої ситуації етично. Так, етично. Отже, потрібно ситуацію подавати конкретні, етичні, коли ми хочемо виховувати етично, морально когось, так? Ситуації. Далі досліджувати мотиви вчинків людей, так? І таким чином наукова етика, тобто або незалежна етика, повинна співпрацювати з психологією поведінки, і аксіологією, бо тут ще дуже важливо, які цінності, так, заради яких цінностей людина діє в тій чи іншій ситуації. Це також є важливо, яка мотивація тих чи інших вчинків, оскільки мотивація завжди визначається тими цінностями, якими керується та чи інша людина. Далі, Ізидора Домбська розвивала ідеї незалежної етики свого вчителя Казимира Твардовського, який відстоював позицію науковості філософії, відтак і етики також. Вона також висловлювала суголосні думки до Котарбінського. І, власне, таким чином ясно, що Ізидора Домбська визначається як така, що належить до Львівсько-Варшавської школи і до цього проєкту, який ми називаємо незалежна етика. Чому я звернувся до Ізидори Домбської? Властиво, тому що її фактично в нас не досліджують, і навіть ті, хто займається Львівсько-Варшавською школою, праці Ізидори Домбської не перекладені українською, так? Але властиво, мені імпонує оцей підхід, що потрібно якісь підручники, так, якісь навчальні посібники, так, такої етики, яка би була би доступна для шкіл, так, тобто, і властиво представники Львівсько-Варшавської школи такі етики мають, так? Тобто такі підручники, такі навчальні посібники для гімназій, для ліцеїв, так? Де би властиво етичні норми, вони би не нав'язувалися, не подавалися як якась обов'язковість, так? А щоб діти, учні могли якимось чином рефлектувати, так, оцінювати, мислити про ці категорії етичні. І тут, властиво, ми можемо звернутися до цього проєкту Львівсько-Варшавської школи, так, незалежної етики, які представляють Казимир Твардовський, Котарбінський та Ізидора Домбська. Так. Тому це є актуально і для шкільної освіти,
так, і для етики взагалі, я думаю, що для України також, оскільки в нас, як мені здається, немає такого підходу щодо етики як властиво рефлексійної науки, так, яка би могла, яку би могли би вивчати, наприклад, у школах, так, у школах, бо це є важливо зі шкільної парти показувати учням, так, як можна доходити до якихось етичних постулатів, так, до якихось норм самостійно, так, і пізніше ними, цими етичними нормами керуватися. Поки що в нас домінує християнська етика, і я думаю, що це не зовсім є добре, оскільки, як я вже казав, ця етика, вона ніби нав'язується, так, і таке нав'язування, воно формує відторгнення, відкидання і спротив, і несприйняття того, що кажуть на уроках християнської етики. І навіть більше я скажу, що учні дуже часто насміхаються. Тобто вони, як би там сказати, вони вони бачать суперечність величезну між тим, що реально робиться у світі, ну і тут, в їхньому житті, так, в їхніх сім'ях, в країні, в державі, а тут їм говорять властиво про якихось, ну, святих, так, про людей, які, ну, є дуже далекі від тих конкретних ситуацій, в яких вони знаходяться, так, і тому ці всі приклади, які наводяться в межах християнської етики, вони не працюють, тому що, знову ж таки, треба звертати увагу на конкретні сучасні ситуації, так, і як діяти в тих чи інших ситуаціях морально і етично. Тому я вважаю, що в нас в Україні є певний етичний вакуум. Тобто етичний вакуум, який, на жаль, є ще не заповнений. Хоча, як казав Арістотель, природа не любить порожнечі. Так? Тобто якщо в нас є етичний вакуум, то ясно, що цей вакуум заповнюється чим? Етичним нігілізмом, аморальністю. Так, і властиво якогось покращення ситуації, так, я не бачу. І тому оцей проект незалежної етики, це є приклад того, що можна будувати етику поза релігією, так, без догматизму, без нав'язування тих етичних норм, і властиво апелювати до розуму і до серця людини. Дякую за увагу. Будь ласка, якщо є якісь запитання, то радо відповім. Будь ласка. Можна, так, Ігор Володимирович? Будь ласка. Ігор Володимирович, я от незалежна етика, правильно, от у Которбінського концепція незалежної етики, але підспудна він лишається на тих засадах, які він сприйняв у такому християнському вихованні, милосердя. Чи можна взагалі викинути Євангелія і з того наш навчання? Чи це не є відмова від коренів? А відмова від коренів – це завжди дуже ганебно. Можливо, погано викладають, ну це інша справа. От, і в мене є практика, що коли людина, спираючись на євангельські засади, щиро і розумно викладає, ніхто не насміхається, власне так. Я не знаю, хто там вже так сильно. Можливо, викладачі недобрі, які оце так формально виконують. Я би от відмова європейської культури від Європи, Західної, від християнство, знаєте, такі форми набуває, просто карикатурні, не можна ані християнські символи вживати, ані, для мене це просто жах. Мені здається, що це такий штовхаєва моралізм, що нам демонструє, між іншим,
Європа відмову від євангельських деяких позицій дуже сильно і просто ганебно. Ну, дуже вам може приємно, це є, ну, як кажуть, гомосексуалізм, який домінує над нормальною сім'єю. Ну, що це таке? Ну, це є, Світлана Михайлівна, ну, тут не, це не про те йдеться. Не про те, збите, а мені здається, що про тому що це є якісь окремі випадки. Я не можу сказати, наприклад, що це пропагується, розумієте? Пропагується і сильно пропагується. Я була за кордонами, пропагувалася ще до 2000 року. У мене в професорській сім'ї була одна жіночка православна, ну, вони нею опікувалися, і професор, і його син казали, я каже, не можу уявити, як це мій священник, отець мій буде, ну, геєм. Вона каже, ти що, ти відстала, ти що, як це може бути, та давно, а зараз це вже, ну, загальне місце. Не знаю, що ви думаєте, а я знаю, це не теоретично. І мені здається, говорю, що відмова від християнських євангельських засад це не дуже. От сам Кутербінський не відмовився фактично. Тут не йдеться про відмовлення і чи відкидання, розумієте? Тут йдеться про поступовий, самостійний, так, інтелектуальний і навіть емоційний перехід до етики, так? Тобто не так, що ти приходиш на урок і тобі раз по голові б'ють, так, що ти повинен так, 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 а інакше ти будеш горіти в пеклі, розумієте? Ну так не можна. Хто такий викладач, що всі такі викладачі, вони приходять і кажуть, і б'ють по голові? Ну, ні, вони не б'ють, вони просто лякають, розумієте? Вони лякають, вони кажуть, майте страх Божий. У вас що, статистика така є, що всі ходять, ну, викладають і лякають? У мене є такі, я ж маю дитину також, і ми спілкуємося і з іншими дітьми, і з батьками, так? І от вони говорять, вчать страху Божому, боятися. Тобто, якщо ти зробиш те-то і те-то, ти будеш покараний, і ти будеш горіти в пеклі. Ви розумієте? Ну, це не можна так казати дитині. Хіба це психологічно і педагогічно є виправдане? Ну, страх Божий – це непогано, жінка. Страх, ну, Божий – це непогано. І це один з моментів нашої християнської, ну, культури. Ну, хто не має страху Божого? Розумієте, страх, але дитина це сприймає зовсім по-іншому, ніж вже доросла людина. Не можна дитині там 5 класу чи 6 казати, май страх Божий, бо вона розуміє під страхом що, наприклад, страх перед батьком, там, ще перед ким, розумієте, вона ще не може уявити собі, хто такий Бог, розумієте, вона цього не уявляє, в неї нема таких ще понять, а тут є, а страхи може бути, тобто це є емоція, страх це є емоція, так, і от вона подумає, як так, Бог же ж є любов, так, А тут кажуть, бійся Бога, бо він тебе буде карати, як твій батько тебе карає. Ну, наприклад. Ви її так караєте, як і в школі? Ні, я просто кажу, що на християнській етиці, на уроках етики кажуть про те, що Бог буде тебе карати, якщо ти будеш робити те-то й те-то. Будеш курити, наприклад, так, там, ще там щось, і так далі, і так далі. Ну, це не можна говорити. Це просто, тобто, тут немає пояснювального елементу, так, тобто, немає пояснювального елементу, щоб пояснити дитині, а не казати їй, що от тебе відразу покарає хтось, так, що ти зробиш те-то й те-то й те-то. Страх і етика, я думаю, етична поведінка, яка здійснюється під страхом, та, ну, це є найгірший варіант. Тобто це те, що є недопустимо, тому що таким чином ми виховуємо аморальних типів, розумієте? Аморальних типів. Це неможливо, ну, це не можна так. Ну, мені так здається, коли кажуть про страх Божий дитині 5 класу, наприклад, 5 класі.
Як ви на це дивитеся? Я? Ну, наприклад, ви, та, що її вчать страху Божому у п'яту і від викладача залежить, а християнське виховання протягом століть виховувало, інакше відмовитись від цього, ну, нічого хорошого не буде і не є. Насправді. Та ніхто не каже відмовлятися, тільки методика має бути. Європа відмовилася. І від християнства, я це не, я в християнських спільнотах екуменічних, я знаю, що на рівні от, видатна релігійна діячка, яку дуже підтримував Іван Павло ІІ, Кіара Любіх, вона намагалася, щоб деякі християнські принципи війшли в Європейську Конституцію. Не війшли, не війшли. Ну, що ж казати. Значить, а що ж хорошого? Європа не так вже дуже добре живе, щоб сказати, що все обране Європою, все ж чудово, прекрасно. Ні, ми не кажемо, що Європа. Ми просто кажемо про такі речі, про етичні, дуже субтельні, дуже тонкі. Дуже тонкі речі. І ми говоримо про можливість етики поза якоюсь релігією, розумієте? Коли ми кажемо, що етика тільки прив'язана до релігії, без релігії нема етики, ну це... Я цього не кажу, я кажу, що відкидання тих засад, на яких ґрунтувалася Європа, це як відрізати корені, нічого хорошого з цього не буде. Оце, ота. Але не те, що от тільки о, такі суворо і все, ну, в принципі. Ну, це Бог... середньовіччя, розумієте? Ви ж самі, Бог, ні, Бог є любов, ви ж самі цей принцип сказали, цю заповідь. Ну, так, але чому вони кажуть вчителі етики, що, і це є монашки, ну, так, це є монашки, це є монахи, це є священники, вони вчать дітей страху і карочки. Всі прямо вчитають. Можна, я, да, ще, можна я скажу? Хотіться хтось, я зараз, я бачу, що... Я зараз от маю маленький досвід викладання в Богословській академії. І хочу сказати, що, на жаль, освіта не тільки в школах і вищих навчальних закладах, а й в Богословській академії, розумієте, освіта також не дотягує до того рівня, який потрібний. Бо, наприклад, якщо прочитати серйозні, наприклад, праці глибоких теологів, отців церкви, патрістів, то страх Божий – це не є страх емоційний перед покаранням. Страх Божий – це є розуміння того, на якому рівні ти живеш і дієш, яку можеш нести відповідальність за своє. А те, що це звели до якихось елементарних, примітивних речей, так тут Світлана, я думаю, що права в тому, як викладають, хто викладає, як викладає цю етику. Це ж, розумієте, ви ж знаєте, Ігор, ви прекрасно знаєте, як, наприклад, діють у нас сьогодні всі керівні органи. Від вас весь час щось вимагають. А хто вас чим забезпечує? Скажіть мені. Коли не забезпечують навіть елементарними канцелярськими речами, кафедри і так далі. А вимагати весь час вимагають. Вимагають, щоб англійською мовою друкували статті. Хто організував курс англійської мови для викладачів безкоштовно, якщо це потрібно дійсно державі. Ви розумієте, так і тут. Хто викладає цю етику? Це випадкові люди. Розумієте, їх і більшість. Я був одного разу на такому році, я вам скажу, це жах. Я також, якби я був там дитиною, я також би тільки негативно до цього всього поставився. Значить, то є наша реальність, але це не значить, що от те, що, наприклад, пропагуються якісь християнські цінності, це погано. Просто треба якось от наставлятись на шлях того, що треба нарешті виходити на рівень щирості, сумлінності і так далі. Ну, ми знаємо, яка у нас ситуація зараз з моральною свідомістю в державі. Погано. І відповідно, в школі вона не може бути ідеальною. І я розумію, напевно, що і наше завдання, в тому числі нашого сьогоднішнього
оцей зустрічі полягає в тому, щоб ми побачили ці всі дійсно глибокі і серйозні проблеми. А що стосується до цих ЛГБТ і так далі, то є одне дуже просте запитання. Чому весь час організовують марші ЛГБТ-спільноти? Ніхто не захищає нормальні сімейні стосунки. Чому не пропагують ці цінності? Чому пропагують от ті цінності, ви розумієте? Я читав точно серйозні дослідження психологів, які кажуть, що в певному віці підлітки можуть виключно із-за цікавності хитнутися в той бік. Хитнутися, бо вони ще не знають. Чому в цей час їм нав'язують дійсно цю пропаганду? Вона ж всюди звучить, всюди звучить. А де звучить пропаганда сімейних стосунків, де звучить пропаганда, наприклад, дружби справжньої, глибокої, серйозної, відданої, де честі, гідності. Я такої пропаганди чомусь не чую. А ЛГБТ-спільноти, будь ласка, марш вам, та проведіть марш, будь ласка, за сімейні цінності, за тендітне ставлення до жінок, до того, до цього і так далі. Чому таких маршів нема? От питання в чому. Добре, дякую. Анна, пані Анно. Але я не була перша. Хтось ще переді мною. Пан Володимир. Пан Володимир. Звук, будь ласка, вимкніть. Перепрошую, до цієї цікавої дискусійної розмови, яка інспірована Львівсько-Волинською філософською школою і вченням про абсолютну чи незалежну, чи чисту етику. Продовжуючи наші спільні міркування, я пригадую конференції з викладання християнської етики в школі, перші в Україні, які проводились на базі Острозької академії. Це було ще в 90-х роках минулого століття. Там був проректор, професор Журковський зараз, це була тема його роботи, а він і священник там був, і зараз є в цій академії, там у них є храм при академії. І ми разом, до речі, з Віктором Ароновичем Малаховим брали участь у цих конференціях, там були видані тези, і була запроваджена програма викладання етики спочатку в Рівненській області, і готували кадри якраз в Острозькій академії. І це було кілька конференцій, я брав участь. І як я пам'ятаю, і від чого відштовхувались, бо тоді в Україні була ситуація такого вакууму етичного, морального, в зв'язку з тим, що попередня система цінностей, в тому числі етичних, моральний кодекс, вони були фактично відкинуті, а нові не з'явилися, був моральний вакуум. І тому, щоб його заповнити, особливо для виховання дітей, молоді, стали запроваджувати оцей курс християнської етики. Там, правда, різні варіанти були, але все-таки навіть готували вчителів, були курси і так далі. На мою думку, серйозних протиріч між світською етикою науковою, ну будемо говорити абсолютною, чистою, і будь-якою релігійною етикою, в тому числі християнською, немає. Бо будь-яка етика конфесійна, позаконфесійна, наукова, релігійна, вона спирається на якісь спільні загальнолюдські так звані цінності там, в різних формах, в різних способах подачі, але всі вони спираються на сакральні цінності, на єдність, там, істина, добра, краси і так далі. Тому я тут не бачу великих суперечностей між тим, яка саме етика викладається, аби це була етика. Колись Кант говорив, що якби Господа не було, то його треба було придумати. Придумати для того, щоб був і моральний орієнтир, і були якісь певні моральні правила для людини. І це важливо,
для такого морального виховання. І друге, що я хотів акцентувати, це ідею, може, стару ідею комплексного або системного виховання. Спроба не в уроці, тим більше один раз на тиждень. Він дійсно нічого не дає фактично. Він дає певні знання про певні цінності і все. А мораль, моральність, оці внутрішні цінності, вони формуються повсякчас, формуються всім життям. Макросередовище, мікросередовище, етос історії, суспільство, сім'я, школа, вулиця, мистецтво, друзі, чого тільки немає. І все це постійно, повсякчас формує моральність людини. Тому, як в комплексі розглядати, то теж немає таких сильних суперечностей. Але сьогодні, бачите, спосіб життя наш, в широкому сенсі слова, такий, що він часто не формує, а руйнує моральні цінності. І ми дійшли до того на всіх рівнях освіти, що в школах, вишах, на уроках, на лекціях, мистецтві пропагують одне, а в житті виходить інше. І повторюється наша попередня велика помилка моральна, що з високих трибун одне, в житті інше. Слово одне, справа інша. От немає тієї єдності слова і справи, яка дійсно формує моральну людину. Але я згодний, що коли у нас пропагуються навпаки аморальні речі, отут серйозна проблема. Я думаю, що між різними системами моралі, між різними етиками великої різниці немає. Вони всі спрямовані на добро. Вони всі несуть в собі цінності. Але велика проблема є суперечність, антагонізми між моральним і аморальним. Те, що відповідає вищим абсолютним цінностям і не відповідає. Оце проблема. І, на жаль, на сьогодні наступ аморалізму, а часто і моралізму, дуже відчутний. Оце велика загроза. Дякую. Це такі роздуми справи цікавої дискусії. Дякую. Прошу, пані Анно. Chciałam bardzo podziękować panu profesorowi Kariwecowi za wykład i za włączenie Izydory Dąbskiej do tej dyskusji. Izydora Dąbska nie tylko zajmowała się problemami etycznymi, ale była też wzorem postawy moralnej. Była taką naprawdę niezłomną kobietą, również w swoim oporze względem reżimu komunistycznego. Trzeba pamiętać, że to była jedyna uczona z kręgu filozofów ze Szkoły Lwowsko-Warszawskiej, która została dwukrotnie odsunięta od nauczania uniwersyteckiego przez partię komunistyczną. Po raz pierwszy, jak dostała katedrę filozofii w Poznaniu, później miała przerwę kilkuletnią, nie mogła prowadzić zajęć, została usunięta z uniwersytetu i później drugi raz w Uniwersytecie Jagiellońskim pracowała, współpracowała tam z Romanem Ingardenem. Był, zresztą do jej uczniów należał pan profesor Jan Woleński, pan profesor Peżanowski, to byli jej słuchacze. I ona została tam drugi raz odsunięta za swoją niezłomność, za swój opór względem no, ingerencji partii w to, co się działo na uniwersytetach. Więc była to naprawdę osoba niezłomna i wspaniała osoba. Władysław Tatarkiewicz to mówił, że jeśli nie wie, jak się zachować wobec nacisków partyjnych, to zawsze patrzy na to, co robi Izydora Dąbska. A Tatarkiewicz był też ideałem moralnym dla Polaków w tamtym czasie, więc to myślę o czymś świadczy. Natomiast chciałam jeszcze dodać słowo, bo ta dyskusja bardzo ciekawa poszła w stronę nauczania etyki w szkołach. Otóż w Polsce mamy obecnie taką sytuację, że w szkole uczeń może wybrać, czy uczęszcza na lekcje religii, czy uczęszcza na lekcje etyki. Może też chodzić na jedno i drugie, ale zazwyczaj etyka i religia są o tym samym czasie. W związku z czym wśród dzieci jest takie, rodzi się takie przekonanie,
że etyka to taka religia dla niewierzących. Zupełne nieporozumienie. Myślę, że jest to wielki, wielki błąd. Nie powinno być w ogóle takiej alternatywy, że albo się chodzi na religię, albo się chodzi na etykę, a tymczasem w świadomości polskich dzieci coś takiego dzieje się. Nie wiem, czy ja dobrze zrozumiałam, jak wygląda to w szkole w Ukrainie obecnie. Czy jest religia i etyka są w szkołach? Czy... Nie. My mamy tylko chrześcijańską etykę, a etyki nie ma. Etyki w ogóle nie ma. W ogóle nie ma takiego przedmiotu. Nie ma etyki, tak. U nas jest pewien program, ale oczywiście napotyka to na takie trudności, o których już była mowa, czyli dobrzy nauczyciele, po prostu brak dobrych nauczycieli etyki. No i tak jak powiedziałam, rodzi się ten problem tej opozycji w świadomości dzieci, że albo się jest wierzącym, albo się zajmuje ktoś, czy też podąża za etyką, która jest jakoś, nie wiem, ateistyczna czy niereligijna, a tymczasem tej opozycji nie powinno być. I jeszcze tylko jedna uwaga odnośnie do etyki niezależnej i etyki chrześcijańskiej. Otóż wartości chrześcijańskie są niepowątpiewalne, ale etyka oparta na jedną bardzo poważną trudność. Otóż co jeśli straci się wiarę? Niestety to bywa dość często i żyjemy w czasach, kiedy dużo ludzi odchodzi od wiary, odchodzi od kościoła. Nie wiem, jak wygląda to w Ukrainie, ale w Polsce jest to zjawisko wręcz przerażające w ostatnich latach. I teraz co jeśli traci się ten fundament? Otóż trzeba go poszukać gdzie indziej. Myślę, że dobrym motywem etyki niezależnej, tak jak ją propagował Twardowski, Dąbska czy Kotarbiński, było to, że nawet bez oparcia w wierze możemy dojść do pewnych prawd ogólnych, uniwersalnych, które są takie same, ponieważ treść tych wartości, do których dochodzi się w etyce niezależnej, jest taka sama jak w etyce chrześcijańskiej, tak jak ją widzieli ci myśliciele, o których tutaj mówimy. I myślę, że to jest pewna wartość tego rodzaju etyki, która była wśród filozofów, o których dziś mówimy, propagowana i przez nich uprawiana. Tyle chciałam dodać i bardzo serdecznie dziękuję za tę dyskusję. Dziękuję Wam bardzo, Pani Anno. No to już my mamy wszystkie wystąpienia, tak, zakończenie. Тому, шановні колеги, хочу, якщо ще Ольгу запросити до заключного слова, якщо вона чує. Ольга, ви чуєте нас? Ні, щось не чує, щось там сталося. Ну, шановні колеги, я вважаю, що наш круглий стіл в день відходу Казимира Твардовського 11 лютого вдався дуже якісно, так, і з великим інтересом прослухали дуже цікаві доповіді, так, і дуже я радий, що ці доповіді були не формальними, а такими ґрунтовними, і відчувається, що це люди виступали, які займаються Львівсько-Варшавською школою і Твардовським. І я вважаю, що ми почерпнули дуже багато одне від одного, почули одне одного. Так, і ми підняли такі проблеми, які на сьогодні є дуже актуальними і для українського суспільства, також в тому числі. Ось, тому я вважаю, що наш круглий стіл був дуже плідний, так, і я дякую усім, і особливо пані Анні Брожик за підтримку нашого круглого столу, за support of our round table, yeah. І я запрошую вас завтра, відбудеться семінар про Львівсько-Варшавську школу і Віденський гурток, ось в межах філософського семінару, який організовує професор Анна Брожик і Центр дослідження Львівсько-Варшавської школи. Ось тому